кожен, хто, в принципі, цікавиться мистецтвом, тому вартує завітати до музею, обрати свій найкращий експонат і, власне, взяти участь в акції. Що для цього потрібно? Потрібно просто протягом дня 15 січня завітати до музею, обрати для себе картину, скульптуру, виріб декоративно-прикладного мистецтва, який найбільше впаде вам до душі, зробити з ним селфі, розмістити це все в мережі, тобто в Фейсбуці або в Інстаграмі з хештегом «Museum Selfie Day» та «Хохом», щоб ми розуміли, що така світлина була зроблена саме в нашому музеї. І та світлина, яка набере найбільше поціновувань, отримає від нас спеціальний подарунок – це річний абонемент на відвідання музею.